Казахстан заявляє, що може вийти з Євразійського союзу. Про це сказав президент країни Нурсултан Назарбаєв в інтерв'ю національному телеканалу «Хабар». Коментар з'явився після промови російського президента. Напередодні Володимир Путін на молодіжному форумі «Селігер», відповідаючи на запитання, серед іншого сказав, Казахстан ніколи не був державою. За словами Нурсултана Назарбаєва, якщо буде загроза незалежності Казахстану, країна має право відмовитися від ЄвразЕС, до якого входять Казахстан, Білорусь і Росія.